15 березня Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким добровольці територіальної оборони зможуть визнаватися учасниками бойових дій ветеранами війни та особами з інвалідністю внаслідок війни. Щоб отримати офіційний статус та відповідні соціальні гарантії, добровольці територіальної оборони мають укласти відповідні контракти із командирами ДФТГ. Також українська влада підвищила пенсійні гарантії для осіб, які входять до складу добровольчих формувань територіальної оборони. Проте було б несправедливо наділяти однаковими пільгами бійців тероборони, які захищають мирні регіони та військових, які щодня знаходяться під кулями та ночують в окопах. Тому законопроєкт було доопрацьовано. Наразі статус учасника бойових дій зможуть отримати лише ті добровольці, які брали безпосередню участь у бойових діях. Про це вчора заявила міністр у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Коли приймався закон, який не дає добровольцям право на отримання статусу. Учасника бойових дій з відповідними соціальними гарантіями ніхто не знав, де розгорнеться театр воєнних дій. Тож це право було надано по усій Україні. Проте, відповідно до порядку надання статусу, отримують його тільки ті, хто брав безпосередню участь у бойових діях. При міністерстві діятиме комісія за участі представників відом з сектору безпеки та оборони, яка займатиметься цими питаннями. Міністр зазначила, що відповідно до оновленого законодавства, кожен захисник, який безпосередньо брав, брав участь у бойових діях у складі бригад територіальної оборони та добровольчих формувань територіальних громад має право отримати статус учасника бойових дій та відповідні соціальні гарантії від держави.